Японська вишня – візитівка Закарпаття. Щовесни у цьому регіоні зацвітають тисячі сакур. Мукачівська сакура під час цвітіння щороку приваблює тисячі туристів. Сакури є завжди окрасою нашого міста, хоча вони цвітуть дуже мало, 7-10 днів, але вони завжди приваблюють туристів до нас, всі фотографуються з ними, дарують нам чудовий весняний настрій. Цвітіння сакури на Закарпатті раніше припадало на травневі свята, але щороку період цвітіння зміщується до середини квітня. Останні кілька років пишне цвітіння сакури в регіоні починається близько 20 квітня і триває 7-10 днів. Наслаждаюся. Весна в Мукачеве – це просто красота. Місцеві жителі кажуть, що сакури є прикрасою нашого міста. Вони є прикрасою нашого міста, і вони найкращі, наші сакури. І чим побільше би сакурів було кругом, було би нам краще. Всі, хто нещодавно прибув до нашого міста, знаходяться під приємним враженням від пейзажів. Перший раз я побачила у минулому році минулої весни. Це чудово. У мене нема більш слів, бо це чудово просто. Красиво. І тут їх дуже багато. До речі, ця вулиця вся в сакурах. Дуже красиво. Помилуватися дивовижними деревами-квітами зазвичай можна впродовж 2-3 тижнів. Тож не втрачайте можливості помилуватися красою.